Досі не може прийти до тями пані Вікторія, мама 10-річного Мартіна. Коли звернулись до лікарів, навіть не уявляли, що неприємні симптоми, які почали з'являтися у хлопчика, це не просто втома. Почалося з того, що почав погано розмовляти, дуже втомлюваний став. У школі почав плакати багато. Потім у ході запомітила, що почав так важко ходити. З Виноградова, де родина проживає, місцеві лікарі направили хлопчика до обласної дитячої лікарні. Після обстеження за допомогою МРТ мати почула страшний діагноз. Поклали вже такий діагноз, як гліома стовбура головного мозку з бульбаринними розладами та статокоординаторними порушеннями. Звідки могла з'явитись хвороба, сказати точно ніхто не може. Можливо, що може десь і генетично пішло у нас, у бабки нашої пухлина теж. Просто він, може, схильний до того. Бабка була прооперована, лише тепер знову почала рости в неї. Їй було вдалили ту пухлину, але ще там, видно, щось залишилося і почало знову рости. Попереду у Мартіна багато сеансів хіміотерапії, адже пухлина неоперабельна. У нас за лікування не беруться. Батьки вже зв'язались з медзакладами в Кіровоградській області, однак мама все ж хотіла би відправитись за кордон. Нас просто дуже мало часу, казали нам, що чим скоріше треба починати лікування. Оперувати неоперабельна, тільки хіміотерапія. Не можна ніяк допомогти, тільки так. Точну суму, яка буде потрібна на лікування сина, батьки поки не знають. У будь-якому випадку лікування буде дороговартісним. Усіх небайдужих пані Вікторія просить допомогти. Поки що він проситься додому, бо йому тут важко, багато діток у палаті, переповнено тут. Йому важко тут від того шуму, йому хочеться мало тишини, спокою із-за того. Ну і він такий домашній у нас. Вже сьогодні Мартіна випишуть з лікарні, однак попереду ще тривале лікування. І мама впевнена, воно дасть результат. Кошти на лікування Мартіна ви можете надсилати на рахунок, який бачите на екрані.